6 років без Кузьми. На Дніпропетровщині автопробігом вшанували пам'ять загиблого фронтмена гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Нагадаю, 2 лютого 2015-го відомий український співак, телеведучий, продюсер, улюбленець мільйонів українців трагічно загинув у ДТП неподалік Кривого Рогу. У вівторок до пам'ятного хреста автоколоною приїхали зо 30 автолюбителів із багатьох областей України. На місці трагедії відслужили поминальний молебень. Присутні запалили лампадки та поклали квіти. Вшанували пам'ять Андрія хвилиною мовчання. Шанувальники творчості Кузьми приїжджають сюди 6 років поспіль – у день народження і в день смерті відомого музиканта. Якщо ми пам'ятаємо Андрія, і до того моменту, поки ми будемо його пам'ятати, він буде живий в серці нашого завжди. Ось, щорічно бачу нові обличчя, бачу нових людей, які приєднуються. Щорічно приїжджають гості з інших міст, з інших областей, вони також приєднуються. Це дуже приємно, адже, незважаючи на ту кількість кілометрів, яка веде саме до цього міста, до цього місця, вони все одно їдуть, незважаючи ні на що. Він для мене більш патріот, а потім музикант. Це особистість. Він був дуже незвичайний, він був не схожий ні на кого з тих людей, котрі працювали в шоу-бізнесі. Для нього музика була це найважніше, а мені здається, бізнес був на другому місці.